Костянтина, хочу почути у вас інформацію з приводу Запоріжжя. Знову обстріли. Бачимо, з останнього обстріляли місто. Значить, є поранені, ракети по Запоріжжю. Ось такі повідомлення ми читаємо. Що вам відомо станом на цю хвилину? Да, є обстріли. Після обстрілів були ще повітряні тривоги. Була загроза обстрілів, окрім Запоріжжя, ще низки громад. Є постраждалі, зруйновані будинки. Ви знаєте, ну там комунальники наші вправні вже працюють, відновлюють нормальне життя. Я хотів би трошки інший аспект цього обстрілу зачепити. Буквально за декілька годин вже ми бачимо в соцмережах фотографії обстріляних будинків з їхніми вказівниками, адресами і номерами будинків. Я хотів звернутися до людей, які фотографують, і вже можна обговорювати питання інформаційної гігієни. Не виставляйте місця прильотів. Ви ж коригуєте добровільно обстріли російських окупантів. Це вже, знаєте, це не інформаційна гігієна, це якась інформаційна антисанітарія. Просто брати і виставляти для того, щоб ще й потім в якому районі відбуваються обстріли, ну, шановні, ну, вже ж неодноразово це... Костянтина, я вас одразу зупиню на секундочку. Буває ж таке, що ці фотографії не лише люди виставляють. Ось там, приміром, перші фотографії виставляє Кирило Тимошенко, так, заступник голови Офісу Президента. Чи ви і до нього звертаєтесь також, і до влади, і до всіх? Правильно я розумію? Ви мене чуєте? Так, я вас чую, а ви нас? Да, я вас чую. Бачите, почали правду казати, почали глушити сигнал. Да. Виставляє, люди, які виставляють, вони це, я таких називаю, корисні коригувальники. Ну, бачите, це не тільки і по місту Запоріжжя, це взагалом по всій країні, і не ви перші звертаєтеся з екранів телевізорів до людей, ну, бачите. Можливо, в новому році люди будуть розумніше ставитися до цього і обережніше. Як загалом ситуація в Запоріжжі на запорізькому напрямку? Що ви нам скажете? Головніше, після нічного обстрілу москалям прилетіла ответка в двох громадах. Наші нормально там насипали їм. Ситуація складна, низка громад просто під безжальним артилерійським вогнем росіян. Вони, ну, тупо випалюють ці громади, зокрема Гуляйполе. Були ми там нещодавно. Хлопці там наші стоять, просто жах, випалюють під нуль. Те ж саме Оріхів, ще низка громад, руйнують житлові будівлі, культові споруди. До речі, от цікавий факт по руйнуванню церков. Давайте, Костянтине, ми спробуємо вам іще раз перенабрати, і, можливо, зв'язочок буде кращий. Дочекайтеся, зараз Костянтин Денисов з'явиться в нашому ефірі, сподіваюся, боєць Легіону Свободи, який може нам розказати детальну інформацію і по Запоріжжю, і по запорізькому напрямку. Є вже на зв'язку, так, Костянтин? Поки що немає, ну чекаємо. Оновимо інформацію, 1800 трансформаторів, 7 тисяч генераторів та сотні запчастин від країн-партнерів отримують українські енергетики. Про це під час брифінгу повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він наголосив, що МЗС активно працює з міжнародною спільнотою, залучає допомогу для відновлення енергетичної інфраструктури України. Хочу висловити вдячність, щиру вдячність нашим енергетикам за ті дива, які вони роблять, підтримуючи функціонування нашої пошкодженої енергосистеми. Ми, дипломати, докладаємо максимум зусиль, щоб у них були необхідні ресурси для цієї роботи. Станом на 4 січня вдалося домовитися про постачання майже 1800 трансформаторів струму та напруги різної потужності, понад 7 тисяч генераторів потужністю до 100 кВт і понад 600 генераторів потужністю більше 100 кВт, понад 40 кілометрів кабелю, а також сотень найменувань запчастин для енергообладнання, обігрівачів тощо.
Підсилення східного флангу НАТО. Армійці Сполучених Штатів вирушають до Нідерландів, а звідти до Східної Європи. Так Вашингтон планує убезпечити союзники від можливих загроз з боку РФ. Польщі та Литві розмістять боєздатну бригаду. Стерегти східний кордон Альянсу американці планують 6 місяців. До складу підрозділу входить понад 1000 одиниць техніки, зокрема багато танків «Абрамс» та бойових машин піхоти «Бредлі». І ще мінус 260 рашистів та два ворожих склади боєприпасів на Запоріжжі. У Генштабі відзвітували, як наші захисники відпрацювали по позиціях Москолоти 2 січня. Підтверджено ураження противника 2 січня в районах населених пунктів Токмак, Мелітополь, Бердянськ, Пологи та Васильівка Запорізької області. Знищено 2 склади боєприпасів, до 10 одиниць військової техніки різного типу, уражено 2 пункти дислокації окупантів, ліквідовано та поранено до 260 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. І ось якраз про запорізький напрямок продовжуємо говорити. І знову з нами на зв'язку, я сподіваюся, Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи. Костю, чуєте нас тепер, так і бачите? Бачу, так. Да. Будь ласка, продовжуйте. Є низка громад, які постійно перебувають під обстрілами росіян, накривають з усіх видів артилерії все, що рухається і стріляє. І хотів сказати, що близько третини всіх культових споруд знищили на території Запорізької області. Це церкви Московського патріархату. Тобто вони не розбирають геть нічого, просто валять зі своєї зброї, де не попадя, якби випалюють цілими квадратами. Ну, нічого нового, я кажу, в таких випадках. Тактика незмінна. Знаємо таке і бачили в інших регіонах також. Ще є інформація про те, що на тимчасово окупованій частині Запорізької області там начебто окупанти вводять такі, знаєте, комендантські години. До 8 січня людям не можна виходити на вулиці. Спецперепустки я бачила, що вони роблять. Не знаєте, навіщо і чи підтверджуєте ви цю інформацію? Підтверджуємо стосовно перепусток, все це в рамках так званої оголошеної ними контртерористичної діяльності. Вони ловлять представників підпілля, патріотично до України налаштованих громадян, тому що ви ж бачите, що їм постійно прилітає, і все це результат роботи підпілля тих людей, які свідомо допомагають українським збройним силам винищувати військову інфраструктуру росіян на території Запорізької області. Відповідно, через це вони посилюють весь цей режим пропускний. При цьому, да, ну так можна посміятися, тому що вони вводять цей перепустки, пропускний режим, і при цьому мріють про розвиток туризму на окупованій ними території Запорізької області. Як можна розвивати туризм, де у вас кадирівці стоять озброєні, перепустки, немає вільного пересування. Ну, тобто це в черговий доказ того, що російський межний, якби, він не піддається якомусь логічному осмисленню. Ну, я перепрошую, а вони хочуть туризм на частині Запорізької області. Це для кого? Наразі у них є лише військовий туризм. Всяка різна наволоч з Росії приїжджає для того, щоб постріляти, пополювати на те Запорізької області. Ну, іншого, нічого такого ми не можемо придумати. Ну, росіяни, я ж кажу, що їхній ідіотизм, він меж нема. А чи бачите ви якесь або фіксуєте, чуєте в перехопленнях, розвідники говорять про певне перегрупування військ, про підготовку? Ось ми говоримо про те, що Путін готується до нового наступу. Невідомо поки що, на яких напрямках він буде. Щось в цьому плані бачите, чуєте якусь підготовку? Дивіться, вони дійсно періодично совують туди-сюди військову техніку і особовий склад. Треба одразу сказати, росіяни порозумнішали, набралися досвіду, тому що і отримали добряче по зубах в Запорізькій області. Техніку вони совують в тому числі для того, щоб заплутати місцеве підпілля. Крім того, вони намагаються таким чином виявити, де є спостережні можливості української
особовий склад, вони совають, проводять так звані ротації з різних причин. Одна з них – вони відпрацьовують роботу своїх підрозділів і злагодження проводять на тих в тих чи інших громадах Запорізької області. Вони треба віддати, сказати, вони активно готуються і до наступу на Запорізьку, на місто Запоріжжя, і до можливого контрнаступу українських збройних сил. Заїхала група військових спеціалістів з Росії, дуже таких матьорих, досвідчених, з бойовим досвідом, які не тільки мобіків російських солдат, а й ці так звані батальйони тероборони Судоплатова і батальйон Тавріда, які створили на окупованій території Запорізької області. Тобто вони якби дуже так активно проводять навчання, свій особовий склад, тому не треба їх недооцінювати. Це ворог, і ворог дуже серйозний, до того ж цього ворога дуже багато. А це, ви кажете, останнім часом туди і росіяни заїхали? Тобто це зовсім свіжа у вас інформація, так? Чи вона, чи ви вже про неї повідомляли? Дивіться, спеціалістів, так званих інструкторів, вони заїхали от десь на крайньому тижні. Дивіться, я ж, щоб ви розуміли, я озвучу в ефірі те, що на власні очі бачили і підтвердили хлопці наші з Легіону Свободи, які на різних ділянках фронту Запорізької області стоять. Спеціалістам я ж кажу, що от на крайньому тижні ми зафіксували те, що вони прибули і проводять навчання, злагодження, виконують різноманітні задачі. Зрозуміло. А скажіть, чи відомо вам, яка ситуація в Мелітополі станом на зараз? У окупантів паніка. Виїжджають вони потроху, чи що? Ну, вони своїх дітей вивозять. Це ж стандартна тема для всіх окупантів. Вони вивозять награбоване майно і вивозять своїх дітей. А вони з дітьми туди приїхали, так? Ні, місцева оця шваль, яка пішла окупантів, яка там жила, вона своїх дітей вивозить. А інших дітей, так би мовити, місцевих жителів, вони добровільно примусово мобілізовують і в російську армію, і оці згадані мною батальйони тероборони. Скажіть, а на інших частинах, давайте про Мелітополь зрозуміло, на інших частинах окупованої Запоріжщини, там теж триває мобілізація? Чи там вже кого вони хотіли, то вони вже там понабирали? Ну, найбільш активно саме в Мелітополі і на території Мелітопольського району триває мобілізація. Що ви бачите або фіксуєте ви і ваші побратими по техніці ворожій? Техніки, як і окупантів, дуже багато, і приганяється вона, зокрема, з Донецької області. Частина, техніка різноманітна, частина заходить з окупованої Донеччини, частина з Криму. Вибувають постійно, але вони все заганяють, роботи там ще нашим артилеристам дуже багато. А найголовніше, що потім все це згоріле сміття ще доведеться після нашої перемоги прибирати з посадок, з полів, з домашніх господарств, там, де вони на двори позаганяли всю цю свою техніку, яка зараз спалена стоїть. Костянтина, як ви вважаєте, якщо найближчим часом розпочнеться нова хвиля мобілізації, як то говорять і наші чиновники, і в російських телеграм-каналах пишуть, що начебто Путін до цього готовий, мобілізовані, принаймні частина може бути кинута саме на Запорізький напрямок? Звісно, може, тому що окупанти не приховують своїх планів вийти на Запоріжжя і вийти на адміністративні кордони Запорізької області. Тому може бути можливо, і при цьому вони можуть не тільки для атаки саме на Запоріжжя, а й для того, щоб втриматися на окупованих територіях. Тому що, по суті, це у них такий останній оплот на півдні, точніше на південному сході, саме Мелітополь, там Бердянськ, тому що тут знаходяться важливі логістичні шляхи, сухопутний коридор в Крим проходить через Мелітополь, а
морський торговий порт. Окупанти активно їх використовують для перекидання живої сили, техніки, ну і для того, щоб вивозити звідси награбоване майно. А як ви вважаєте, Костянтине, таке загальне питання вам поставлю. Успішні удари, успішна робота хаймерсів з початку нового року, маю на увазі і Макіївку, і там на Херсонщині відбувались певні події, в Сватовому. От все це впливає, власне, на, як психологічно впливає на російську армію? Фізично то зрозуміло, а от психологічно? Дуже сильно впливає. З переляку росіяни у своїх бойових зведеннях пишуть, зокрема, що вони на території Запорізької області два дивізіони хаймерсів знищили. Вони, ну, якби це для них, це, знаєте, як у росіян кажуть, у страх великі. Ну, звісно, це на них впливає, але, знову ж таки, честь і шана, низький уклін американцям і натівцям, що вони дають нам. Але ця зброя – це просто машина з ракетами, яка нічого не значить без відчайдушних, сміливих, патріотичних, фахових і відданих Україні артилеристів, коригувальників, операторів, командирів цих бойових розрахунків. Тобто «Хаймарс» він стає грізною силою лише в умілих руках українських захисників. Так, добре. І погоджуюсь з вами. Ну і, звісно, треба розуміти, куди бити. Я думаю, що там теж є люди, які допомагають нашим військовим і в цьому плані також. Чи чуєте ви або ваші побратими, Костянтина, перехоплення російських військ, російських армійців? От ви говорите про те, що вони там пишуть, начебто хаймерси порозбивали. Що, про що вони ще зараз спілкуються? Можливо, з нового року щось свіже, якась інформація є у вас? Ну, дивіться, ми перехопленнями більше займаються спецслужби. У нас є можливість отримати іншим шляхом інформацію. Вони, скажімо так, десь не розуміють, що вони взагалі роблять на території Запорізької області. Десь хвастаються, вихваляються своїми так званими подвигами, похождіннями на окупованій території. А двічі ми фіксували випадки, коли солдати просто вже шукали шляхи, як би їм просто спетлять, як вони кажуть, звалити з території Запорізької області додому. Ну, попри це, готується нова хвиля мобілізації і, вочевидь, не зупинить, як ви вважаєте, Костянтине, їх навіть ті втрати, які несуть їхні колеги, не знаю, як їх назвати. По 700-800 ворогів наші Збройні Сили вбивають щодня і все одно очікуємо на нову хвилю мобілізації. Ну, дивіться, в Запорізькій області свого часу була битва, коли під час Другої світової війни Червона армія долала лінію Ватан, яка там на території Мелітопольського району. Тоді, щоб її подолати, совєти просто трупами весь фронт. Ми ж знаємо, що сучасна російська армія воює по методичкам товариша Жукова, тупо закидання м'ясом позиції ворога. Тому, ну що, тут треба тільки працювати вищому військово-політичному керівництву для того, щоб Україні дали якомога більше зброї високоточної, далекобійної, щоб ми вибивали оці скупчення ворожої техніки, ворожого особового складу і спрощували життя на фронті нашим захисникам. Ну, тут, я ж кажу, тільки так і готувати хлопців, які будуть далі йти на фронт, тому що, ну, як показує практика і історії наших пацанів Запорізьких легіону свободи, коли вони проходили навчання, курси вишкільні з інструкторами, потім вони дуже вправно, зокрема з джавелінів та зенлавів, палили російську техніку і таку дуже, як то, ну, матьору надсучасну російську техніку, останні, як то кажуть, там новинки російського Укроборонпрома. Тому тут, ну, це комплексне завдання для того, щоб ми якомога швидше звільнили Запорізьку область від окупантів. І в продовження ваших слів, Костянтина, запитують у вас люди в чаті, глядачі наші, які пишуть нам. Чи будемо ми їсти мелітопольську черешню в цьому році? Питають у вас люди.
Все залежить від того, наскільки українці будуть підтримувати Збройні Сили, допомагати. Я ж кажу, що я тільки за, не тільки Мелітопольську черешню. Я ще хочу в Бердянську прямо поплавати в українському. Тому всі разом до перемоги.